Ну, скажімо так, в першу чергу, звичайно, причина у війні, яка у нас вже продовжується 3 роки, і яка, якщо можна так сказати, виховала людей, які здатні вбивати. У нас зараз люди, які пройшли через лінію фронту, через війну, через лінію фронту, я маю на увазі через фронт, це десятки тисяч. З них тисячі, які реально дивились в очі смерті і вбивали суперника, вбивали ворога, вбивали бандитів. Немає вже тієї межі, яка зупиняє людину перед пострілом в іншу людину. Я можу це сказати на прикладі сотень хлопців, які оточують мене зараз, після нашої війни 2014 року, після того, що ми пережили. Будь-хто з них зараз здатен на вбивство. А уряд і держава не піклуються про них, вони про них забули. Якби у нас було створено щось на кшталт, я про це вже говорив кілька разів, Міністерство у справах ветеранів АТО. От окреме міністерство, якби займалося тільки ветеранами АТО, їх проблемами, і знало кожного з них, де він знаходиться і чим він займається, то я вам гарантую, у нас би набагато менше було б цих вбивств, які зараз відбуваються. У нас Російська Федерація використовує те, що фактично тисячі людей не знають, як себе прикласти після війни. Держава від них відвернулась. У них родичі, батьки, діди, які не можуть заплатити за ці платіжки. І тому будь-кому з них практично, якщо вмотивувати, сказати, що це ворог, а ми ще й тобі допоможемо матеріально, він може стріляти.